Чимало випускників цього року вже обрали свій шлях у житті і зробили вибір майбутньої професії. Для тих, хто ще вагається, проводяться зустрічі з представниками вишів, які детально розповідають молоді про свої навчальні заклади. Представники військових вишів України розповіли про особливості вступу, навчання та перспективи подальшого проходження військової служби. Зараз ми знаходимося в тому проміжку часу, коли молодь, і хлопці, і дівчата, вони стоять перед вибором свого подальшого життя. І яким буде цей крок? Ми, як люди вже досвідчені, дорослі, маємо їм підказати. Військова академія міста Одеса пропонує свої факультети для здобуття вищої освіти, а це пов'язано, зокрема, насамперед, з мужністю. Щоб стати мужнім, а що таке мужність? Мужність – це приймання правильного, адекватного рішення в самій складній, неадекватній ситуації. І ми пропонуємо знайти себе в цьому житті і прийняти правильне рішення. Також приділяли особливу увагу факультетам та спеціальностям, на яких навчаються курсанти. Чотири факультети, які ми пропонуємо, вони скрізь дають кожний факультет можливість реалізувати, знайти себе в цьому житті і хлопцям, і дівчатам. Це факультет десантно-штурмових військ, військової розвідки та спеціального призначення, це матеріально-технічного забезпечення і ракетно-артилерійського озброєння. Упродовж зустрічі представники військової академії міста Одеси, Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, а також кафедри військової підготовки Одеського національного екологічного університету ознайомили молодь з широким колом військових професій, надали детальні роз'яснення щодо вступу до кожного з вишів та особливості подальшого навчання на старших курсах. Ми зібрались тут, щоб провести збори саме молоді з всієї Одещини і запропонувати їм, щоб вони обрали в майбутньому професію військового. Ми запропонували їм майже 5 вищих військових навчальних закладів. Це навчальні заклади з Харкова, Києва, Львова та з самої Одещини. Школярі позитивно оцінюють подібні зустрічі, адже вони мають можливість не тільки дізнаватись про правила вступу до військових вишів, а й поспілкуватися із тими, хто вже здобуває військову освіту. Дане мероприятие было очень информативным, так как многие пока еще не знают, вот 10-11 классы, куда им идти, их дальнейший путь. И вот подобные мероприятия в заведении учебное, когда рассказывают, какие плюсы есть, какие минусы, это очень, мне кажется, полезно. Навчання у військових навчальних закладах – це якісна освіта, яка дає можливість кар'єрного зросту під час проходження подальшої військової служби. Це дисципліна, загартованість тіла й духу. Тож, вибір за вами.